Двічі на рік Оксана Роговець разом із сином з Ізяслава приїжджає до Хмельницького на лікування. З 5-річного віку у хлопця цукровий діабет. Тож 8 років поспіль її син проходить лікування в обласній дитячій лікарні. Каже, умовами в медзакладі задоволена. Умови покращені, це однозначно, і кожного року бачимо, що зміни йдуть на краще. І відношення медперсоналу дуже гарне, і міняти, припустимо, лікарню чи іншу умови ми не хочемо. Оновлене ендокринологічне відділення, куди приїжджає Оксана із сином, запрацювало наприкінці червня 2017-го. Тут, каже вона, світлі палати із новими меблями і нове обладнання. Ремонт зробили за рахунок збільшення фінансування, розповіла головний педіатр краю Лариса Добровольська. Останні роки воно значно збільшилося, особливо на придбання медикаментів. Принагідно хочу сказати, що в нас проведені капітальні ремонти деяких відділень і планується знову ж таки відновлювати відділення, тому що заклад старий, закладу понад 60 років, і тому сьогодні це також необхідно створювати нормальні умови для лікування дітей. До цього та інших відділень обласної дитячої лікарні доправляють хворих дітей з районів краю. Та прийняти усіх тут не можуть, бо необхідні відділення відсутні, каже головний лікар Віра Руда. Наша лікарня – лікарня соматичного профілю. У нас тільки з хірургічних відділень – це відділення офтальмології. Відділення хірургія, травматологія знаходяться на території міської дитячої лікарні. Також на тій території знаходяться і відділення неонатологічного профілю. Тобто ті відділення, які повинні бути в складі обласної дитячої лікарні, основні відділення, у нас відсутні. Змінити ситуацію можна, каже Віра Руда, якщо в краї запрацює новий дитячий лікувально-діагностичний центр. Наразі йде робота з виготовлення та зміни проектно-кошторисної документації майбутнього медзакладу. Підрахували і суму коштів, необхідну для будівництва. Приблизно на будівництво лікувально-діагностичного корпусу потрібно більше 200 мільйонів гривень. В корпусі лікувально-діагностичному буде знаходитись 185 дітей, і в нашому старому корпусі іще 210. І то потужність нашої лікарні буде 395 дітей. Із обласного бюджету у 2017 році на будівництво лікарні виділили 10 мільйонів гривень. З них понад мільйон – на коригування проектно-кошторисної документації. Усього ж потрібно, каже член профільної комісії обласної ради Іван Кирилюк, близько 200 мільйонів гривень. Тож депутати планують залучити кошти з державної скарбниці. Будуть кошти виділятись з різних фондів, в тому числі з бюджету обласної ради, з фонду регіонального розвитку, тобто державні кошти, і задіяння інших коштів, в тому числі із територіальних об'єднаних громад, які будуть задіяні теж в цьому проєкті. За словами Івана Кирилюка, після усіх уточнень будівництво дитячого лікувально-діагностичного центру розпочнеться цього року. Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Новини. Поділля Центр.